Только начнем, тут же начинается вот эта сирена. Не можем за два дня три флага пошить. Галина Іванівна вже 30 років працює у дитячому будинку-інтернаті інструктором із праці. Вона вчить дівчат різному ремеслу. Горжусь тим, що працюю вже 30 років в дитячому домі-інтернаті. Ніколи не жаліла, що працюю з такими дітьми. Рада, що можу щось їм дати. Раніше підопічні вишивали картини бісером. Їхні роботи брали участь у виставках навіть у Києві. А з початком війни майстрині перекваліфікувалися. Наступило от це нещастя. Почали балаклави. Вони, правда, так швидко освоїли, я не успівала їм кроїти. Вони такі молодці. Така праця для вихованців інтернату – своєрідна терапія. Цей заклад розрахований на дівчат, які мають інвалідність. Директор інтернату Андрій Печений каже, коли минув шок від початку війни, вирішили спрямувати роботу на щось потрібне. Спершу виявилося, що бійці тероборони потребують балаклави. Появилось ощущение, что надо быть чем-то полезным. Полезным для победы. И чем могут быть полезны дети такого учреждения? Ну, появилась идея, давайте попробуем, вот, может, это надо кому-то. Выяснилось, что на самом деле тероборона, да, говорит, класс, ребят, спасибо, здорово, балаклавы. Підопічні цього інтернату забезпечили балаклавами понад 1000 бійців тероборони та військових. Потім з'явилася потреба у виготовленні символіки, тому вирішили відшивати прапори. Їх тут виготовили вже близько 200. Оказалось, що теж полезна історія. І на блокпости, штаби, і на офіси, і просто на передок. І на машини, в тому числі. Тому робимо своє маленьке діло на шагах до перемоги. Декілька десятків прапорів подарували гуманітарному штабу Одеської області. Далі їх передадуть у громади Одещини. Це стало символічним початком співпраці. Балаклави та жовто-блакитні стяги гуманітарний штаб від інтернату тепер буде отримувати регулярно. Попри війну, дитячий будинок живе активним життям. Тут в одному з приміщень організували галерею із роботами підопічних. Наприклад, ось ця картина, к примеру, да? Ну, вона вишивається більше року. Також на території інтернату облаштували власний город і вже зібрали перший врожай. Огурці вже збирали, да, позавчора принесли пакет огурців. Я говорю, отлично, супер, роздайте, пожалуйста, всім в столовій, пускай наріжуть. Ну, тому що понятні огурці з понятною історією і з понятним відсутствием хімії. Ну, уж 100%. І дітям треба вітаміни. Мало того, це ще прививає любов. У кого-то, ну, у кого-то, ну, нету хиста к этому. А кто-то каждое утро сюда бежит, потому что надо что-то полить. Надо там что-то подвязать. Підопічні тут активно задіяні у різні діяльності. Це важливий елемент їхньої соціалізації. Чи не найбільша гордість керівника закладу – це те, що деяких вихованців вдалося влаштувати на підприємства.